Лише конфіскацією товару в Кропивницькому можна побороти несанкціоноване крамарство. В цьому переконаний начальник управління торгівлі Сергій Горбовський. Нині програма «Муніципальний патруль» не приносить бажаних результатів. За кілька годин після рейдів стихійники знов виходять продавати свій товар. І лише після того, як крам конфісковують, несанкціонований продаж припиняється. Чиновники просять допомоги у поліції. В даний момент вже бабушек, які торгували там сезонною там овочевою групою, їх нет, тому що сезон закінчився. В основному стоїть хто? Перекупщик. Це столи, це палатки. Виход я бачу тільки один. Це конфіскація товару, згідно статті 160, частина 1.